Значить, тут буде один панель монтований. Хіба тут ззаді, по довжині. Ми зараз тут приготуємо поверхню нашу. Треба нам тут дах помити файно, щоб був чистий. Дах будемо мити дімером, а потім каршером. Зараз тут пужоні то напшікаємо. Дімер у нас тут ту грязюку то все роз'їсть. І потім каршером то помиємо. І буде бомба. Поки тут пшікаємо, як напшікаємо, то треба тут обережно ходити. Бо буде слизько. Скажу, роз'їдає, потім аж таке шари робиться, коричневе. Так швидко. Ой, тут таке булата виходить. І ми зараз то фану то помиємо. Ой, зараз вам покажу різниця, яка є. То вже є таке помите, потім ще доплуть, домиємо. А то такий дах, брудний. О, то все зараз вимиємо, вишуруємо. І будуть цаци. О, так вже є легше. Краще виглядає. І зараз я ще дам раз. То не помішає. Бо то, що в нас тут сталося під тим болотом, то я ще до кінця то вижре. І буде супер. Тоді можна то ходити на бусяка. Тепер любо працювати з таким автомобілем. Як я файно помитий, чищуткий. Супер камперик. Тут є трума. Чилі обживання, тепло. Тут є туалет чистити, тут є балон газовий. А тут є легендарний Volkswagen T4. Звиклий, простий, без різних винелясків. А тут ззаді маємо місце, де можна жити. На 2-3 особи, макс 4. Супер автомобілик. Відомо, що комплектація є пуста. Але що для повного щастя треба? За дуже не треба. Тут такий уровень маємо. І тут всередині покажу так згрубше. Ту шафка дуже. Показувати не буду, бо там особисті речі. Ту можу показати, бо то є пусто. Бо ми тут будемо монтувати нашу електрику. Наші кабельки, регулятори. Нормальна кухенка. Ту посуду помити. Ту акумулятор буде стояти. Віконечко. Ту потім ліжко можна собі зложити і столик, щоб їсти. Трошки вже є розкидано, розгрібане. Бо вже тут почали щось робити. А, і можу туалет показати є ще. О. Тут є туалет. Туалет і душ. Митися собі. А, то вентиляція на дах. І то є ще одна. Добре. Дай 10, бо пізніше на шотку дам і одного, і з другої сторони. 10. Почекайте, трохи відставлю то. Кріплення до панелі будемо так і використовувати. Тут можна регулювати високість панелі нашого. Потім те кріплення буде до нашої планки прикручено. Зараз в планці робимо дюри. Щоб прикрутити. Ми маємо такі проблеми, бо нам тут посередині перемичка йде. І буде тяжко дюри зробити. Тут собі одразу зазначу контури. Ну і зараз свердлом собі зазначу дюри, де будуть.
Зараз тут робимо кюри. І зараз тим великим свердлом. У нас будуть входити наші тулейки. Кожну нашу тулеєчку таким силиконіком, водоотпорним мажем. То нам приклеїлося, що нам в дані входило. Тепер ми то файно обезжирюємо. Так само тут треба. Наш силикон добре приклеїться. І то зараз маємо такий активатор. О, закритий, файно. О, файний куречок. Можна собі потім закрити то з поворотом. Силиконік мажемо. І так само туди наші дюрки. Тут видно, як делікатно силиконік у нас повилазив. Бо тут в тому місці трошечки забагато дав, не вгадав трошки. З цієї сторони так само тут трошки не вгадав. І тут трошки не вгадав. А так то там елегантсько все є. Панелик маємо від селфі. Має 330 Вт. Плюс-мінус 5%. І зараз ми його будемо кріпити. Дротика собі ту випровадив. Потім тут втички будуть підключені. А ми його зараз будемо до наших ліст прикручувати. Тут ми маємо старі дюри. І зараз в ту стару дюру зробимо нову дюру, щоб наші кабельки випустити на вулицю. Або інакше сказати, з вулиці запустити додому. Нашого плюсика зазначимо кошулькою термокоршливою. І згрженімо. Бо ці наші кабельки зараз йдуть до автомобіля, до регулятора. І щоб було відомо, де в нас є плюсик, то зазначаємо червоним кольором. Так само використали такі дзвончики, щоб нам тут підключитися до панелі. А з цієї сторони у нас буде підключений вже наш регулятор, який буде заряджати акумулятор. Регулятор ми прикрутили тут в шафчику. Регулятор маємо на 15 ампер. Максимальний 78 вольт. З панелі у нас виходить 38. Тут нормально взбудження, панель підключається. А то йдуть кабельки до акумулятора на зарядку. Зараз будемо шукати нашого кабелька плюса. Зазначимо. Беремо на продзвонку. Тут зараз жабку чіпляємо. Провіряємо. Пищить. І зараз будемо тут шукати його. Тут маємо. То буде тен. І то буде наш плюсик до акумулятора. Шатворниця наша має 2000 Вт. А видає 1000 макс, 230 вольт, з фірми АЗО. Тут одна втичка, під ОСБ є втичка. І влажні включити-виключити. Ззаді є вентилятор на охолодження і два кабельки, 16 мм квадрат. Зараз то провіримо, чи заряджає нашу панель. Акумуляторик 38. Є добре, ні? А то на 220 чи на 12? На 12, тут є 220, тут уго. То дай окулярки якось тут. Подлучимо тут. І мами. Так, а започимо і на тую бензин так напишемо. Почекай, вон, так? Добре, покаж.
11,7. Як мощно спадло? 11,7. Ale trzyma, a czekaj, a ile cęgi masz, nie masz, poczekaj, ile nie amperów płynie, poczekaj. To na razie to wyłączę. 11,7 V, obciążę mocno. Ale opalarka chodzi. Przetwornica ciągnie ile? No zobaczymy. Ile amper to będzie? Sześć? Mhm. Prawie 7 ohm. No, czekaj, czekaj. Tu malutko. 7 amp. To jest... O, jak mamy moconeczko 14,1.